Бурдюке і вино. Роздуми над Словом Божим на понеділок другого звичайного тижня. Рік другий. Того часу учні Йоаннові та фарисеї постили. Ось приходять до Ісуса і кажуть йому: «Чому учні Йоанна та учні фарисеїв постять, а твої учні не постять?» Ісус сказав їм: «Хіба можуть гості весілля постити, коли з ними молодий? Весь той час, доки мають із собою молодого, не можуть постити. А прийдуть дні, коли заберуть від них молодого, тоді в ті дні і будуть постити. Ніхто не пришиває латки з невживаного полотна до старого одягу. Інакше латка візьме собі дещо у нього, нове від старого, і діра стане ще гірша. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо інакше вино порве бурдюки, і тоді й вино пропаде, і бурдюки. Але молоде вино у нові бурдюки». Учні Йоанна і фарисеї мали щодо Ісуса та його учнів свої очікування і свої уявлення. Ісус мав би багато постити, його учні також. Можливо, були ще й інші очікування, наприклад, щоб вони дотримувалися ритуальної чистоти та обмивали руки перед їжею. Певно, ще багато уявлень і очікувань євангелісти просто не записали, бо забракло б місця. Натомість те, що бачили учні Йоанна і фарисеї, не пасувало до їхнього уявлення. І було наче молоде вино, що розривало старий бурдюк їхнього мислення. Як латка із інакшого сукна, яку намагаються пришити до старої одежини. У світлі цього євангельського слова варто й нам поглянути і приглянутися до наших власних очікувань щодо Ісуса, Божої волі, свого покликання, церкви, спільноти, іншої людини. Може, моє уявлення про те, як має виглядати парафія, саме і є таким не дуже відповідним способом мислення? І може саме тому моє серце нерідко крається, наче старий бурдюк, коли я бачу молоде вино, якісь нові процеси, нові реалії, нові умови, нові очікування і не таких людей. Хіба Господь і його діяння мають бути такими, як я на це розраховую, чи радше навпаки? Я маю допасовувати себе до Божої думки і до Божого плану. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.